Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, 100% буде така, тому що нашим гостем стане людина, якою ви вже добре знаєте. Ми постійно намагаємося з паном Віктором спілкуватися, але я вважаю, що насправді нормальний, якісний аналіз суспільно-політичний – це дуже складна історія, і досить мало людей насправді можуть ним займатися. Просто пан Віктор, він ще й викладач, тому, відповідно, він якраз може. Окрім того, що в нього величезний досвід реальної політтехнологічної і політологічної роботи, на відміну від 99% тих людей, які ляпають язиком на цю тему. Власне, все це про пана Віктора Бобуренка. Добрий день, пане Вікторе. Доброго здоров'я вам. Як ви мене чуєте, бачите? Ідеально просто. Аж страшно, щоб гірше не стало. Я маю на увазі. Все супер. Чудово. Не рухайтесь, пане Вікторе. Так, як зараз ви є, просто ідеально все. Прям ідеально все. Окей. Я жартую, звичайно, про не рухайтесь, то таке. На цьому, напевно, жартувати ми припинимо, тому що, як завжди, у нас з паном Віктором виходить не дуже веселі бесіди. Але, вибачте, будь ласка, хто ж це має говорити? І ми будемо це говорити. Я пропоную, що розпочати нашу з вами бесіду. Ми в основному про внутрішню політику говоримо і про те, що всередині країни відбувається, тому що про міжнародку зараз всі навчилися ляпати язиком, а от про те, що всередині країни чомусь якось в забудиханні у багатьох спірає, і дуже даремно. Так от, пан Віктор написав вчора дуже крутий пост про що? На одному з ресурсів, не буду його піарити, вийшов великий матеріал. Інтерв'ю з керівником, я не буду його прізвище навіть, Харчалад, Антипович його прізвище. Ця людина у нас очолює таку собі соціологічну групу «Рейтинг», яку, скажімо так, багато разів в публічній пресі звинувачували в тому, що вона випускає останнім часом дуже компліментарні до нинішньої влади пана Зеленського рейтинги. І от в цьому інтерв'ю був пасаж, я не знаю, чи ви бачили, багато хто, напевно, пропустив, бо у людей зараз така інформаційна яма, як мені здається. Вибачте за такий вступ великий, але я далі пану Віктору передам слово, просто щоб ви розуміли, про що йде мова. І от там таке інтерв'ю, чесно кажучи, від якого мені повіяло, знаєте, це був такий персонаж колись в Україні, Євген Копатько. Це був теж такий соціолог придворний, правда, придворний він був у Януковича. От. І він теж, я пам'ятаю, особливо перед виборами 2010 року роздавав постійно інтерв'ю в стилі: если Янукович не станет президентом Украины, то будет раскол, опять же будет экономический кризис, все умрут, других вариантов у Украины просто нет. И вот мы открываем интервью, 2023 рік, війна, все дела. І читаємо, як керівник цієї прекрасної структури, інтерв'ю з яким чомусь виходить на одному з найпопулярніших українських ресурсів, прямим текстом каже, що, ребят, якщо Зеленський не піде на другий термін, нам всім помре Україна, не буде, все, розвалиться Україна. Нема кого піти в президенту, окрім Зеленського, понімаєте? Не піде він, і все, край Україні. Чесно, я вам скажу, я коли це прочитав, в мене просто штору упала. Я, по-перше, не розумію, за чим журналісти це публікують, цей... А по-друге, що відбувається? Поясніть, будь ласка, пане Вікторе, бо ви багато президентів бачили, тому вам слово, прошу. Да. Це був подкаст, і це він ляпав, якби теж там в ефірі. Вони просто, це як пряма мова його, да, там він сказав, що там типу. І він говорив це про рейтинги довіри, да, але в такому сенсі, що там, що якщо він не йде, то там, нікого, нема ні в кого рівня довіри, такого, як у Зеленського. От. І тут дійсно, тобто, або він ляпнув за якусь мотивацію. Скажімо так, я з свічкою не стояв, та не можу стверджувати, але у мене така от здогадка є. От, або ж тоді ми якийсь убогий народ. От, що я абсолютно не вірю, тому що ми гордий народ, дуже часто наївний народ, якому можна лапші навішати, чим він займався, власне. Але наївний, але гордий народ. От, ми просто, знаєте, як ті ще підлітки, ми ще не доросли до повноліття свого, ми як юний народ, да? І тому там хоробрі, активні, можемо наваляти там всяким сусідушкам нашим. От, але трошки наївний, і цим дуже часто користуються якісь, скажімо, не нашого ж типу політтехнологи. Так от, або тут на
у нас у сусідів на Росіюшці, да? На Росіюшці там дійсно може бути там типа: "Ай, отець родной, на кого ж ти нас бросаєш? Там же ж як же ж там типа от без барина будем, там типа без царя". Там дійсно було, коли от я ж добре знаю історію, там коли Бориса Годунова, тобто помінялась династія, були Рюриковичі, і заглохла династія, ну, принаймні старша гілка заглохла. От на синові Івана Грозного. От, і там Годунов все так підстроїв, що там народ прийшов чолом бить, що там, типу, ой, давай же ж на царство, там, і там, і то, і все, і все. Ну, в общем, ну, то есть на Росіюшці таке може бути аж легко. От, там, коли царя благають, отець родной, що ж ти там, не бросай нас, як же ми без тебе. От, а у нас, ну, народ не такий, да, ментально. Тобто це вже помилка, порівняння нас з русскими. От, нема жодних двох однакових народів, хоча всі люди якось чимось схожі. Ну, в першу чергу фізіологічно, але так собі не дуже, да, між собою схожі. А тим більше ми з русскими. Так от, але чому логіка оцього, як його, Антиповича хибна? От, тому що завжди є такий заміщений вибір, да, там, ну, от як в класі, там, типа, от, у підлітків, йому подобається, там, типа, Света, там Жанна, Дуся, там ще хтось, там, типа, от, а якщо там з класу прибрати Свету, ну, буде подобатися хтось інший, хтось ще інший. Дуже так класно, от я в тому же блогі написав, там, на прикладі футбольної збірної, да, там, типа, що є, була, ну, як на мене, дуже класно в 12-му році, там, збірна, от, капітаном якої був Шевченко, да, там, типа. І ми ж там, типа, блін, божечки, як же ж тепер без Шевченка український футбол вмре? Та не вмре, і без Блохіна не вмер. Прийде новий Шевченко, ну, буде Ярмоленко, буде там ще хтось. Тобто, да, можливо, там, де ще щось, ми можемо робити там сміливе припущення, да? Сміливе припущення. Наприклад, ну, ті, хто голосував за Зеленського в 19-му році, можуть сказати, це ж, якщо він не піде, а він же ж божився, що він на другий срок не піде. От, у нас понятно, що, ну, багатьох виборців наївних пам'ять, як у рибок Гуччі, там, і вони вже забули. Ну, або ж навпаки, оцей виступ Антиповича, це якраз призив, там, типа, що він, звісно, чесний пацан, і обіцяв на другий термін не йти, але треба ж просити, бо іначе ж там же ж нікого. Так от, я вам скажу, що це, блін, банальна брехня і дуже маніпулятивна політтехнологія. От, тому що є таке, ну, така методологія заміщення. І, ну, от я принаймні 100 раз користувався нею, коли ми говорили про, ну, в мажоритарних округах, да, наприклад, приходить замовник, от там якийсь там Іванов, Петров, Сідоров і Пупкін, да, приходять, ну, хтось із них, верніше, Іванов приходить, каже, а ну поміряй мене, як я там, типа, іти мені на вибори чи не йти. От дуже часто перед тим, як в'язатися в драку, люди з грошима міряють, там, чи йому в'язуватися, є якийсь у нього шанс на мажоритарки. І я кажу, так, а мірять з ким? І там ми, наприклад, пробуємо, міряємо Іванова, Петрова і Сідорова як головних кандидатів, там, а ще потім цих міряємо, а потім цих, а потім цих, а потім цих. І воно десь щось показує, що ага, і може бути Іванов, Петров – це одні рейтинги, а Сідоров приходить і, наприклад, у Іванова забирає. І тоді Петров легко проходить, тому що Іванов і Сідоров взяли по 30%, а той взяв, Петров взяв 35%. От, і все, і виграв. А так би Іванова без Сідорова виходить там 45, і тоді він виходить. І тут ми, тут може бути як завгодно, да? Тобто, як би там не було, якщо піде Зеленський, тут же з'явиться хтось. Не може так бути, щоб ніхто не з'явився. Як тільки Шева пішов з збірної, з'явився новий капітан. Новий лідер з'явився, да, там, із тих, хто був при, це заміщене лідерство, навіть так, такий термін є, да, там, типу, от, особливо в багатолідерській команді, да, от сьогодні лідер там хтось, завтра цей хтось іде, наприклад, на підвищення там в іншу область, да, там, типу, от, ну, якщо це якась фірма. І тут же виростає хтось інший. Не буває так, щоб свято місто пусто не бувають. От, і тобто це велика
і грустна технологія. Але треба розуміти, що це технологія. І треба, щоб наші глядачі, слухачі розуміли, що де б вони не зустрічалися, там, типу, якщо хтось буде кивати, ой, божечки, як же ж ми ж без Володимира Олександровича здохнемо, напевно. Так я вас предупреждаю, коли здох дійсно Сталін, от, а ці черті, вони не вмирають, вони здихають. І тому, коли здох Сталін, багато хто плакав, то що думав, що все, це кінець епохи. А між тим, там якось потім зібралися Хрущов, Маленков, Берія, Жуков, вони там з'їли спочатку Берію, потім Хрущов, Маленкова, ну а врешті потім і Хрущова з'їли більш молоді кадри. Це ж нам Брежнєв плямкалом тільки згадується, а колись він був молодий, наскільки, що з'їв навіть Хрущова. От, тобто, так само, як згадайте, в 18-му році, ще коли ніхто не думав, що буде там Зеленський, його не міряли просто ще в рейтингах. Ну, всі ж зараз кажуть, що міряли, ну, може, і міряли, да? Але принаймні цього ніхто не показував. Там тільки це показувати почали десь з середини 18-го року, і рейтинг Зеленського, до речі, був на початку десь 5-7% не більше. Так само, як і у цього, у «Голоса», господі. У Вакарчука. Вакарчука, да. А міряли і, власне, вважали, що основний батл буде між Петром і Юлею. І тут вліз Зеленський як нове обличчя, як там, типу, я не політик. Ну, в общем, технологічно зіграв, і все, і він виграв. Так само, якщо Зеленський скаже, все, чітко, не йду, наступників не готую, то що ми нація, де не можна, це на Росіюшки треба наступника готувати, Путіну там, як Єльцин Путіна готував. Так Антипович це і сказав, пане Вікторе, він ще й там видав в цьому інтерв'ю, що, мовляв, Зеленський має собі почати годувати наступника. Чесно, у мене просто, я не знаю, ну, по-перше, я по-перше, це прізвище вперше чую, я вам скажу, хто це такий Антипович. А по-друге, мені подумалось, дядя, може тебе в Москву пора? Ти совсем опупел? Наступника готувати? Може нам ще операцію, як там вони там в Росії це називали? Операцію там СМІ... Що це таке взагалі? Вони там совсем попутали? Ну, чесно, я коли на це дивлюся, наприклад, на те, що пан Єрмак наш, великий віце-президент, це ж у нас був радник дуже довго, дуже могучого депутата Ельбруса Тедеєва, наприклад, бойовика партії регіонів. Я так розумію, що вони вирішили оце все взяти і знову нам це втюхать? Прикриваючись війною, вибачте, а ви з цим Антиповичем знайомі? Ви чули, пане Вікторе? Бо я, чесно, я вперше чую це питання. Я особисто не знайомий, але, звичайно, я чув, тому що ми теж працюємо ще з іншою, не з рейтингом, Боже збав, наша організація, не я особисто працюємо. Теж соціологи і наші роблять місцеву вибірку, да, там обслуговують. Тобто, як це відбувається в соціології? Тобто, є соціологічна група, їх у нас ті, що екзитпол роблять, їх 4. Це рейтинг, соціс, КМІС і цей фонд імені Ілька Кучерєва, демократичні ініціативи. Оце 4 екзитпольні теми там, типу, і вони проводять їх там по-різному наймають, можуть наймати в темну, можуть там видавати їм і робити фокус групи. То є соціологія, яка міряє якби дійсно там рівень довіри там або рейтинги. Якщо вибори відбудуться завтра, то за яку партію ви проголосували, за якого кандидата в президенти? От за якого кандидата в президенти, і тут уже може бути маніпуляція. Тобто соціологія може бути як інструмент. Ми не виставляємо спеціально когось, або соціологія як інструмент може бути, що ми як замовник домовляємося, що ми все показуємо чесно, але одного кандидата, наприклад, штучно приземляємо трошки. Все остальне чесно, да? Ну, є, які не ведуться. Наприклад, контора, з якою ми співпрацювали, то вони вони на таке не ведуться, вони міряють рейтинг і видають чесно, да? Там, типу, і якщо публікують, то теж чесно. От. Але більше всього Офіс президента робить раз на 2 тижні. Такі соцопитування. Раз на 2 тижні, тобто двічі на місяць. Тобто вони моніторять ситуацію.
І їм для внутрішнього вжитку, вони ж не публікуються ще два тижні, як, що, до кого. Але те, чим можна маніпулювати, вони публікують, наприклад, рейтингами. Да? Там, чи довіряєте ви президенту? Ну, наприклад, там 87% довіряє. Це ж не значить, що вони будуть голосувати за нього. Там, тому що довіряють там, можливо, і мені, ну, мене там менше знає, але ви у студентів там у моїх спитайте, там, типа, там, от, там, допустим, там 100 студентів, які там одночасно там на потокі, і мене знають там, довіряєте ви, у мене буде високий рівень довіри, можливо, там, такі, як у студентства, наприклад, але ж це не значить, що вони будуть за мене голосувати в мери. Ну, це ж зовсім не значить. Це ж різні речі. І пане Вікторе, може, пора капіталізуватися нарешті, до речі? Подумайте про це. Так, але ну, принаймні, хіба що там в мери, да, тому що там в президенти це мене жінка не пустить навіть в мери, тому що у мене не вистачить це на нервів на те, щоб бути мером. От, але щоб ми розуміли, що там рейтинги довіри нічого не значить. Мало того, рейтинги довіри. От, ну, наприклад, ви довіряєте там. Там, ну, от, вибір, яким ви тренерам довіряєте? Ви довіряєте там Шевченку, там ще Іваненку, Петренку, Сидоренку, ще комусь. От, і ви всім довіряєте, да? І Сидоренку. Але там, типу, а кого б, за кого б ви запропонували, якби ваш вибір головним тренером збірної по футболу? І ви там, типу, о, Шевченко. У нас Шевченко там, наприклад, виграє. На другому місці там Петренко, на третьому Сидоренко, наприклад. А потім, а якщо Шевченка не буде? То ви вибираєте вже між Петренком і Сидоренком. Типа, да, було б краще, як Шива, але Шива сказав, я мав в виду з зборною працювати, мене в Барселону. В Барселону запросили головним тренером. І тоді ми будемо вибирати. Але ми будемо вибирати, нам діватись нікуди. От. І щоб ми розуміли, що отак от відбувається соцдослідження. Тобто соцдослідження можна виставляти. Ну, якщо пряме конкретне соцдослідження важко ним маніпулювати, то оцими рейтингами довіри маніпулювати абсолютно чітко там, да? Тому що який антирейтинг? А ви міряли, а ви пробували там, типу, поміряти Зеленського і Залужного? А давайте спробуємо. От, і може ж тоді у Зеленського не буде вже такого високого рейтинга, що аж Антіповичу страшно. Ви спробуйте Залужний, Порошенко, Юлія Володимирівна, Притула. Арестович, там, Подоляк той же самий, і ви получите якусь ще іншу картинку. Да, там, типа. От, там інша справа, що слуги працюють в цьому плані, от вони адмініструвати, управляти вміють так собі, або дуже, або погано, або дуже погано. Але от, соціологією працювати, видно, в них там є мастера, тому що вони, мало того, що вони проводять соцопитування – це копаємо город. А фокус групи – це копаємо колодязь на городі, тому що воно в глибину. То якщо там фокус групи проводяться, береться, наприклад, там 8 людей, але ці 8 людей, там вікова група, наприклад, 18-29, або умовно там молодь до 29 років, яка голосувала за Зеленського, тому що 18-річні ще не голосували. Да? От, або молодь там 30-39 років, які голосували там за Порошенка. І питають, а чому ви довіряєте, а чому ви не довіряєте? І от фокус-група, вона проходить десь за 2 години. 2 години мучать, людям платять за це, і платять шикарно. Як мінімум десь 500-600 гривень, тільки за те, що залучили, що, а поговорите зі мною. Ну, та людина, яка говорить, яка офіційно каже, що я включаю диктофон, от, щоб потім розшифровувати це, от те, що вони набалакали, і вони і задають там питання. І от якщо, наприклад, соціологію довіряють там робити, ну, якимсь місцевим, то фокус групи приїжджають лише київські. І там, ну, іноді нам вдається, там, щоб хтось з наших зайшов, щоб послухав, але ж теж диктофон, що людина за 2 години запам'ятала, ну, ми можемо принаймні зробити висновок, на які теми говорили, то часто говорять там, а чому ви за цього, а як би не було цього, то чому цього, а який би у вас був перший вибір, який би другий, який би третій. І от тут от, слуги копають дуже, дуже класно, ну, у них є ресурс на це. Соціологія – це дуже дорого, і особливо фокус-групи.
якщо проводить там в кожній області по кілька, уявіть, що треба всі ж цільові групи, вікові групи взяти, треба взяти якісь групи соціальні, наприклад, пенсіонерів і то там, наприклад, військових пенсіонерів, або пенсіонерів-педагогів, або пенсіонерів-колгоспників, і це вже ж різні соціальні групи, або робітників, або тих же самих медиків. Тобто це різні групи, і вони пробують по-різному, так, як квадратно-гніздовим методом, як ото сажають, да, так і вони так пробують. І у них інформація є така, яку вони в «Українській правді» не публікують. А це був, тобто антиковід, це був конкретний вброс. Це коли соціологію використовують не тільки для збору даних, а для формування і порядку денного, того, що тепер всі забігають, і головне формування якби теж електоральних настроїв, щоб тепер всі сказали, боже, а як же ж ми без Володимира Олександровича? Та як-небудь. І без Володимира Олександровича йому б навпаки поставити жирну крапку і сказати «побідю і пойду», як Черчилль, да? Ну, я вам тут скажу, пане Вікторе, ну, до речі, треба видати, тут, до речі, хочу сказати, що Черчилль так не зробив, пане Вікторе. Черчилль пішов на вибори, мало того, консерватори тоді, це прямо, знаєте, мені так хочеться провести паралелі, вони ж люблять з цим проводити паралелі, так давайте проведемо, друзі. Тоді консервативна партія і особисто, до речі, Уінстон Черчилль вирішили, що, в принципі, не треба сильно там зустрічатися з народом, щось пояснювати, бо, ну, воно, понятно, звісно, геройство, і Англія перемогла у війні, але при цьому уявіть собі з 39 по 45 рік, яку нужду, розбомблені міста, величезна кількість теж загиблих і так далі, тому подібне. Лейбористи в цей час ходили, зустрічались ножками з кожним і пояснювали, що ми будемо робити для того, щоб вам конкретно стало краще. А вони розраховували, типу, що на імідже того, що там, типу, I will don't answer you, we will fight him on the sand, этого вистачить. Не вистачило. Розгромно консерватори програли, і сам Черчилль програв, розумієте? Тому той, хто любить провести паралелі з Черчиллем, да хай проводять, ради Бога. Це якраз дуже непогано, мені здається. Паралель буде якраз от з цією конкретною історією. Добре, ну я думаю, цю тему пан Віктор дуже добре розповів, а далі ми поговоримо ще про деякі дуже неприємні речі. Да, вибачте, друзі, ми зараз не будемо хайпувати, розказувати про те, як ми точно знаємо, де Збройні Сили будуть наступати, що там на Херсонщині, що там в Бахмуті. Ми не є військовоначальниками, ми не є тупими хайпажорами, які заради переглядів в Ютубі ліплять отаким капслоком величезний заголовок, де написано «Нові подробиці наступу ЗСУ на Херсонщині». Ні, друзі, ми будемо говорити правду про внутрішнє, конкретне життя. Бо дуже хто хотів би, щоб ми думали тільки про війну в поганому сенсі цього слова. Що все хорошо, ми перемагаємо, ні про що не думайте. Ні, друзі, так не буде. Ми будемо говорити і от про всі отакі от мерзкі вброси, про які щойно ми говорили, ми будемо про це говорити. Тому що, вибачте, будь ласка, найбільш огидно в таких речах те, про що пан Віктор говорив, що ну мені від цього аж тхне Росією, вибачте, будь ласка. Це те, з чого розпочиналась путінська історія, коли так само росіянам вбивали в голову, що якщо не Путін, то хто? То все, Путін безальтернативний. А тепер подивіться, до чого це призвело. Як вони всі панічно бояться навіть подумати, як це не може бути Путіна. Ми хочемо таку ж саму історію, друзі. Прям тягне пожартувати от на яку тему. Справа в тому, що, як я думаю, ви вже чули, що сьогодні діючий президент Америки, пан Джозеф Байден, оголосив, що він буде балотуватися в наступному році на пост президента США вдруге. От, і я тут прям очікую, коли ж, наприклад, CNN, Washington Post, хоча це взагалі газета, яка вважається більш близькою до республіканської партії, чи будь-хто інший теж вийде з великою редакційною статтею, де буде написано, якщо не Байден, то хто? Якщо Байдена не виберуть, то все. Закінчаться Сполучені Штати Америки, бо без Байдена життя не буде. Як ви думаєте, пане Вікторе, може порадимо американським колегам, хай користуються? Хороша ж технологія. Ну так, да, технологія є, але ж вона заходить туди, де можна маніпулювати. А у нас, я кажу, у нас, я дуже люблю український народ, але він трошки ще дуже юний народ, і тому немає ще той мудрості, і ним можна отак водити, що там, типу, якщо ж не Зеленський, то хто? Ну, американці давно вже в цій темі, вони розуміють, що навіть там і без Авраама Лінкольна і без Франкліна Рузвельта можна, хтось знайдеться, знайдеться навіть Рейган. Мало того, що там знають, що якщо знати, що працюють інститути, то не так уже й важливо хто, тому що навіть
Трамп, при всій його там, скажімо, там вибуховій пасіонарності і надлишку там глупоти, але він не зміг там розвернути Америку кудись так, як він. Ну, десь, звичайно, покачало це Сполучені Штати, але інститути виправили все. Чому? Тому що там не можуть бути в Сполучених Штатах 100% свого прокурора, да? Там у президента, якому позвонив, і там немає офісу президента, де дзвонять і роздають завдання ЦРУ, Мін'юсту там чи ФБРу, да? Тим більше в Штати. От я просто уявляю, да, там типу, що сидить хтось із Білого Дому, роздає там типу, блін, губернаторам штатів чи цим в Конгреси штатів, там якісь ЦУ. От, тобто це неможливо, все працює саме так, як працює. Працюють інституції, вже точно не може там якийсь хтось позвонить судді, так як це відбувається у нас. Ну, я сподіваюся, що нас теж це чекає, свого часу ми все-таки виправимося і станемо дійсно європейською країною. А поки що ми воюємо за європейські, ну, взагалі за цивілізацію, за цінності, але воюємо нецивілізованими методами, да? І коли у нас забороняють телеканали опозиційні, коли у нас це телефонне право, коли у нас там варують направо-наліво, і за це там типу, їм нічого не буває, ну це поки що, я сподіваюся. Потім ми виправимося і у нас запрацює, ну, в першу чергу судова система. І друге, от зараз за час війни у нас гірше стало з свободою слова і гірше стало з децентралізацією. Тобто органи місцевого самоврядування просто душать. Зрозумів. Добре. Ну, от я просто ще не можу не спитати вашу думку. Просто реально, прямо зараз відбувається дуже цікава історія. Гидотна історія, я би сказав. Мерзотна прямо історія. Якщо хтось пам'ятає, друзі, таку цікаву штуку, як справа вагнерівців, коли, скажімо, велика група українських розвідників, співробітників ГУРМО, звинуватила напряму людину на прізвище Андрій Єрмак, який нині і тоді займав пост голови Офісу президента Зеленського, в тому, що фактично була злита операція по заманюванню в Україну вагнерівців. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте цю історію. Так от, дуже цікаво, як ця історія продовжується, друзі. Якщо, як стверджують знову ж таки ці розвідники, Андрій Єрмак за допомогою свого підручного Олега Татарова, який продовжує працювати в Офісі президента і нікуди не звільнений, нікуди, підкреслюю, не звільнений, так от, нібито продовжують розбиратися з тими людьми, які були тоді в епіцентрі цієї операції. Наприклад, щоб ви розуміли, ну це не зовсім та операція, але от людина, яка, наприклад, пам'ятаєте колись записи проти брата Єрмака, який нібито лобіював людей на посади. Так от ця людина вже загинула під Бахмутом, його звати прізвище його Штанько. А тепер ми переходимо до ще дуже цікавої історії. Одним з головних представників оцих розвідників там був Василь Бурба, і був такий колоритний мужик, якого звали Роман Червінський, я би сказав. От, ця людина з перших хвилин війни пішла, само собою розуміється, воювати проти російського ворога. А тепер дуже цікава історія. Я думаю, ви чули в останні кілька днів, як Служба безпеки України і особистий керівник Василь Малюк, який дозволяє собі без рішення суду, до речі, називати офіцера словом негідник. Мені здається, це дуже негідна поведінка до людини, яка себе вважає офіцером. Так от, господин Малюк і СБУ напряму звинуватили пана Червінського в тому, що нібито той винний, тому що він проводив операцію по виманюванню російських пілотів в Україну. Це мова йде про літо 2022 року. І нібито він це робив без погодження з СБУ. І через це, я не розумію, яким чином, росіяни раптом дізналися, що в Україні є цілий аеродром Канатове. До цього вони, звісно, цього знати не могли. І що це один з найбільших військових аеродромів ще радянського часу, і що там базуються українські літаки. Ні, вони, звісно, цього знати не могли. Все дізналися від Червінського, який якимсь чином це їм розказав. І тепер, значить, його звинувачують в тому, що він перевищив свої службові обов'язки. Прямо зараз в суді відбувається обрання міри запобіжного заходу Роману Червінському. Найцікавіше, що суддя, який зараз там судиться, та сама суддя, ну це, напевно, співпадіння на прізвище Чайка, яка особисто закривала справу, ви зараз будете сміятися, проти Олега Татарова. Так, друзі. І я, до речі, вибачте, трошки маленький піар, раджу вам зайти на сайт Цензор.нет, наш на YouTube Цензор.нет, який будемо ми з Мариною Донюк-Єрмолаєвою, і подивіться якраз ексклюзивне інтерв'ю з Романом Червінським, яке ми взяли незадовго до цих подій, де він дуже добре розписує про цю справу, чим займається пан Єрмак і так далі. І от тут я, продовжуючи тему, це так маленьке лаверде, тепер повертаємось до
розмови з паном Бабаренком. От мені дуже цікаво, пане Вікторе, ну от ми поговорили про цю технологію Офісу Президента, а мені от дуже цікаво зрозуміти ось що. Насправді питань до пана Зеленського, до його оточення є велетенська кількість і по, уже по подіях війни і до війни. І от мені дуже цікаво, тобто, грубо кажучи, я так розумію, пан Єрмак і Ко вирішили, що для того, щоб боротися з цією історією, треба просто позакривати всіх тих, хто про неї знає, тобто посадити, відправити під Бахмут і так далі. Я так розумію, тобто вони взагалі не запарюються ніякими піарними штуками, типу всіх убіть, всіх загнать, всіх під... Ну, тому що те, що ми бачимо, це не випадковість, явно не випадковість. Чи мені здається, я просто проклятий зрадофіл, которому нема чим зайнятися? Вам слово, пане Вікторе. Ні, ну саме дуже часто вони, ну якби, грають неправильно, тому що саме неправильний випадок це, ну да, краще всього опонентів відправить десь під Бахмут, що там хай героїчно загинуть та й все, забудуть про них, тому що вони ж нав'язують свою якби алею героїв, да, це там Зеленський, Єрмак, Арістович, там, ну, і пес Патрон. Може, да, може там трошки ще там цього Сирський, Тарнавський, але ну, вони не згадують навіть, до речі, сьогодні в сьогоднішньому самий крайній відосик Зеленського, він там щось сказав, що я сьогодні провів нараду, ставку Верховного Головнокомандуючого, і доповідали там Сирський, Тарнавський і Главком. З маленької літери. І так, маленькими літерами, Головком на третьому місці, щоб прізвище Залужний не прозвучало. Ну, якийсь Головком, да. Mm-hmm. Це щоб потім, я ж кажу, щоб потім в алею героїв формувати там, типу, хто переміг, я переміг. А потім, ну, ще там Єрмак, Татаров, Арістович, Подоляк. Ну і Сирський з Тарнавським. А ми питаємо ще, а Головком? Ну, якийсь Головком. З маленької літери. Тобто, ми вже привикли, що є якийсь Головком, да? Але хто це там, типа, невідомо. От, щоб сформулювати свою алію героїв, щоб не дати цих героїв якби кинути на їхні сонцесяйні обличчя якусь тінь, то да, тих, хто знає правду, або треба відправити кудись, або замовчувати. Замовчувати технологічно, звичайно, правильніше, там, типа, а хто це такий, там, типа, там, хто це там, ми не знаємо, хто там на нас говорить. Так само, як да, там той же ж самий Путінець, то ніколи не згадує прізвище Навального, там, а Навальний, а хто такий Навальний? Ну, от, в такому плані, типа, ми таких не знаємо, і це технологічно правильно. Але ненависть іноді доходить до того, що вони роблять неправильні кроки, вони хочуть там засудить, заточить, там ще щось. Ну, воно з одного боку правильно. Чому? Тому що це цементує свій залізний електорат. Ну, грубо кажучи, є у Зеленського там свої там 30%, які там до нього, блін, ну все, там вони запаяні вже на нього. І щоб скорочувався цей електорат, ні, це менший електорат. Тобто ми його железний електорат можемо бачити по січневим рейтингам Зеленського, а вони були десь 24%. 24%. Оце залізний електорат Зеленського. Десь у Порошенка своїх є там десь 12-13 умовно відсотків. Да? Це 100%. Там вже там і сонце потухне, вони ще будуть за Порошенка там до кінця. Отакі речі, тобто, ну, грубо кажучи, там відкрити справу на Порошенка, це що? Це сцементувати свій рейтинг, але і його. От, це цементування рейтинга там з точки зору політтехнологій. То когось ворогів Зеленського там десь щось там примучувати, там намагатися відкрити карні справи і сажати, це одна справа. Але ми маємо справу тут з іншим. Тобто Татаров і Єрмак сажають же ж не ворогів Зеленського, а власних недоброзичливців. Власних. То ще є люди, які начебто там трошки зберігають лояльність до Зеленського, але ненавидять Татарова і Єрмака, ну, як найбільше зло. Ну, і ще, от, в трійці найбільшого зла – це
Єрмак Татаров і Ігор Валерійович Коломойський. Ну, у Ігоря Валерійовича є ще свої артимони, це Дубінський, Бужанський, ну, але то ж все на все артимони, правильно? От, ну, то есть є зло, яке там, типа, ще щось. Для кого зло конкретно Зеленський, бо, ну, там, тому що я не політик, тому що я ваш вирок там, але то між тим, не будемо зараз критикувати Зеленського, я просто по саму технологію хочу розказати, що дуже часто вони використовують ім'я, вірніше, там, і імідж Зеленського для того, щоб свої проблеми вирішувати. І точно так же ж слуги часто роблять в регіонах. Тобто іменем Зеленського починають там тирить бабки. І Зеленський часто може про це не знати. Хоча ми знаємо, це російська технологія, щоб people думав, що тут же ж боярі винуваті. Цар... А цар хороший, царя отловить нельзя. Да, боярі. Потому що без Путіна як же? Ну все, помрем без Путіна-то. Ну як? Ну, народять же ж на Росії, розумієш, що ворують же ж. Ну це ж не Путін ворує. Звісно, ні. Мексер ворує. От, а Путін не ворує, він же святой, у нього ж там... не ручки, шкрючки, да, там. От, ну, щоб зробити так, у нас теж частина такого народу є, це, ну, залишки ще совєтського, Савка, тобто частина, ну, ми ж перехідна у нас ментальність між західною і російською. От, ми більше, звичайно, до західної, але от Савок там десь нав'язав якусь там Савкову ментальність, в тому числі і ординську, да? Що тобто можна таке перенести. І мало того, за що я не люблю режим Зеленського, що вони от саме оце, от те, що я вважаю дуже поганим в українській ментальності, а вони це плекають. Тобто вони замість того, щоб вирощувати квіти, вирощують в нас бур'яни, умовно, якщо взяти, що от, ментальність українська, там є все, там є і конопля росте, і макова соломка, ну мак, да, там, типа, і якісь рози з шипами, да, з шипами, понятно, щоб там всі боялись і не насміхались, і куча будяків. От, і вони плекають будяки. Ну, іноді, коли треба, там вони там і коноплю готові. Але в першу чергу там будяки, там давайте рози виріжемо, барвінок виріжемо, залишимо тільки будяки, чи ото, що будяки це їхні, будяк буде голосувати за них. Це те, що там у мене є там в ментальності. Ну, я то вважаю, що я вже переборов, вже перехворів, там і в мене нічого совкового не залишається, але принаймні я розумію, що в частини народу це є. От, і от гірше все, що це плекається. Да, а конкретно це, от якщо, а як це можна побачити? А конкретно це можна побачити, що приїжджають іменем Зеленського, там, ну, роблять несвітельне. Да? Ну, наприклад, коли от зараз ділять там 52, здається, мільярда на відбудову України по різних областях, ну, в тому числі там на моїй рідній Сумщині, і ділять якісь гроші, постанови Кабміна будуть ділитися, що, чого, куди. От, ну вони ці гроші діляться не прямо, як би було б логічно і нормально, взяти субвенцію дати громаді, да? Там Тростянцю, там Конотопу, Шостці, Сумам, там Лебедину, Недригалову. Ну ні, ми не ищемо легких путей, ми ці гроші скидаємо на розпорядників коштів в Сумській обласній військовій адміністрації, і вони роблять для Тростянця. Тобто вони самі ж проводять тендери, шукають підрядників, вірніше, відставить, тендери ніхто не проводить, бо війна, які ж тендери. Гроші освоюють просто. А для мене, якщо нема децентралізації фінансів, то це корупція, крапка. Тобто, блін, далі мені нічого не розказуєте. Вони розказують, війна, розумієте, ми ж краще знаємо, Сумак, що треба ремонтувати в Лебедині, чи в Недригайлові, чи якісь Забурбелівці. Ну і так само ж в усіх областях, щоб ми розуміли. Ну, для мене, тобто, це явна корупція, але вона прикривається ім'ям Зеленського. Типа, блін, Володимир Олександрович ж там сказав. Може, Володимир Олександрович, ну, хочеться вірити, що він і не в темі, і не в долі. От, але ж хтось 52 мільярда, це ж хоче зараз пороздавати своїм на подряди. А я думаю, що якщо роздають своїм на подряди, а не по чесній якійсь темі, то понятно, що будуть откатушки. І ми можемо тільки судити, откат був 10, 20 чи 30%. Але те, що він був, це для мене там аксіома. От і все, і дуже часто це таке буває, і так само і з вагнерівцями.
Ну, понятно, що там косяк у Єрмака і Зеленського спільний, тут до бабушки не ходить. Але дуже часто ці судді-чайки, вони роблять несвітельне в ім'я Татарова і Єрмака, то що вони коріша, може той Чайка не знає, ну, не знайомий особисто з Зеленським, і Зеленський не знає, хто такий Чайка. Але Чайка творить, діло його живе, Татарова отмазують, скоро Портнов вернеться до нас на сигареті і буде опять тут чинить правосуддя. І скоро так ми дограємося, що ще війна не закінчиться, до нас Сівкович вернеться і скаже: «Алло, а куди ви там Кулініча моєго, блін, засунули? Ну, віддавайте взад, ми його тут пристроїмо десь». Може таке бути? Та легко. Ну, просто розумієте, мене от такі моменти, чесно, я все розумію. Я розумію, звичайно, в якій країні ми живемо, і ми прекрасно розуміємо, в принципі, що, напевно, Володимир Олександрович Зеленський, його теж події 24 лютого змінили в певному сенсі цього слова. Yeah. От, але ви розумієте, от те, що ми бачимо зараз, в 2023 році, ну, тобто, грубо кажучи, тобто Зеленський, може, там і змінився, але люди, які оточують, ні. От чому фішка, розумієте? Вони... Я би сказав, що не змінилось в Зеленському. Він як був нарцисом і аплодисментозалежним, так і залишився. Але і це дуже погано, да? Тому що ну, його нарцисизм його робить дуже ревнивим, ну, наприклад, до Слави Залужного. Там, тобто має бути тільки на сцені тільки Зеленський, а всі остальні або декорації, або підтанцовка. То підтанцовка, то ви ще щасливо відбулись. А так ви можете бути просто деревом на сцені, там, яке ну, просто відтіння класно найвеличнішого. От, і це з одного боку погано, але аплодисменти залежний він, це добре. Чому? Тому що всі дуже часто кажуть, що а якщо там він погодиться здати Крим, я кажу, так його ж не пробачать, і йому ж перестануть аплодувати, в нього ж помідори полетять, а він аплодисменти залежний. Тобто іноді це ну, якби на користь українському народу, що Володимир Олександрович не може, якщо йому не хлопають і не співають овації. Він тоді ж, ви ж пам'ятаєте, як він на Бутусова, блін, там, типа, сердитий досі, тому що Бутусов хоп, там десь побуксував на нього один раз, другий раз, третій раз, і все, там, це особистий ворог. Тобто, як можна не визнавати, що він там лучший з людей, там все. Тобто, хто чого не визнає і показує йому дулю, то це все. Володимира Олександровича це вибішує нараз. Ну, я, вибачте, черговий раз нагадаю оцю останню прес-конференцію 24 лютого вже цього року, коли наша колега з П'ятого каналу абсолютно нормальні питання задала, насправді, які Володимир Олександрович, ну, тут просте питання, як ви оцінюєте, знову ж таки, діяльність вашого особистого друга, голови СБУ, господина Баканова, який перебував на посаді до середини літа, при тому, що ця людина і все його оточення, це вже офіційна інформація СБУ, це не мої слова, СБУ виклало цю інформацію, все оточення Баканова виявилось прямою російською агентурою. Я ще раз підкреслюю, це не мої слова, не пана Бобиренка, не видумки якихось там незрозумілих. Це конкретні рішення. Відкрити, будь ласка, матеріали СБУ по Кулінічу, де все це написано прямим текстом. От. І коли тебе питають, чи не вважаєте ви, що це ваша взагалі провина, що людина, яка керувала СБУ, ваш особистий друг, виявилося тим, ким він... Ну, далі ми всі почули промову на тему, що я ж залишився, значить, відповідно, які ко мені можуть бути випроси. Ну, а тепер ми бачимо, як ті люди, які звинувачували Зеленського, і знову ж таки, от мені цікаво, от я дуже хотів би зараз подивитися в очі всім людям і спитати, друзі, а як ви вважаєте, от 24 лютого, воно переважує все те, що було до того? Тобто ніяких зв'язків ви не бачите зв'язків в діяльності пана Єрмака, якого його звинувачують по вагнерівцям, і те, що відбулось далі, як розвивались події. От мені цікаво, люди це колись зрозуміють чи ні? Чи знову ж таки просто будуть крики, що ми з вами прокляті парахаботи, шоколадники, і нас їх треба убити, тому що ми такі ж, як русські, і ми ще хуже. Мені просто цікаво, от, як вам здається, з вашої висоти, вашого досвіду, коли-небудь хоч до когось щось буде доходити, чи тут просто критичне мислення взагалі не працює і все? Критичне мислення не працює у 70% людей десь. Ну, тут же ж важко визначити критичне мислення ступінь. Тобто дуже часто, що люди на ход бачать, а вже на два не бачать. Не бачать причинно-наслідкових зв'язків, в тому числі, от я проголосував за договоритися посерединки, ну і Путін і вирішив, що посерединки Дніпра будемо домовлятися, да? Проти, да. От, а вже українці кажуть, та ні, ми проти. Так а чого ж ти тоді ж голосував? Ти ж голосував за це, за хоч Паржом, смішно. От, але дуже багато людей, що насправді вони в підсвідомості усвідомлюють це, їм просто страшно від іншого
ну, вони бояться сказати, признатися, що там, типа, я тупанув. От, це наша ментальне, да, там упертість, да, вона десь так само, як оце нарцисизм де Зеленського, десь він поганий, десь він класний, да, ну, для нас. Так само і впертість українська, да, наша впертість, що там, типу, блін, не проїдеш через наше село. Вони збирались до Гааги за 4 дні, да, але, блін, через Бахмут поїхали і не вийшло. От, і наша впертість – це наша перевага, але іноді наша впертість – наш недолік, тому що ми не можемо визнати помилки, ми не можемо визнати, що ми затупілі. От, і багато хто так ніколи і від цього не визнає, але гірше то, що частина людей з оцих, умовно, там 70%, якась частина відсотків 30, вони просто і не поняли, вони не зрозуміли, що вони затупілі. Ну, я сподіваюся, що таких відсотків 30, хоча тут треба міряти, тут треба якісь соцдослідження, якісь фокус-групи, тому що, ну, тут важко виміряти, да? яка ж частина наших людей так і не зрозуміла, що вони туплять, і що там деякі речі не можна пробачати, і що не може війна стати індульгенцією за довоєнні злочини, за велике крадівництво, за Вагнергейт, за свої оці повадки, за те, що ви там обдурювали свій же ж народ в 19-му році, маніпулюючи ним, да, що там весна прийде, сажати будемо. Пане Вікторе, я вибачаюсь, я от особисто можу сказати, я от не розумію, при всій повазі, тобто, от мені цікаво, люди вважають, тобто, от мені, я просто от буду тикати ці цитати до останнього, коли буквально за 2-3 дні до війни ми ще чули, наприклад, від керівників Офісу Президента, від керівників Сполуги партії «Народ», про те, що прокляті американці все нагнітають, нічого не буде, ніякої війни не буде. Пан Зеленський це говорив. Я просто вибачаюсь, я відмовляюсь розуміти, чому це треба було говорити. Уже яка різниця? Якщо у вас на кордоні стоїть 150 тисяч ворогів, ну від того, що ви прямо зараз це скажете, ну що вже зміниться? Паніка? А що, не треба панікувати, я вибачаюсь? Коли таке відбувається? Краще, щоб всі сиділи, і для всіх це стало шоком 24 лютого. Ну, правда, я розумію, що опять скажуть, що ви прокляті. А знаєте, що, як будуть казати, наприклад, наше з вами інтерв'ю, пане Вікторе? Я прямо вже знаю. Дивіться, от ще одне, от всі, хто критикує Зеленського, вони ж парахаботи, правильно? А зараз парахаботи, тому що вони агенти Кремля. От у нас зараз контрнаступ скоро буде, а вони спеціально перед контрнаступом, оце гади прокляті, це говорять, тому що вони хочуть, щоб Україна програла, бо вони виходять завжди, що чим гірше, тим краще. Зрадники, паскуди і сволочі. А? Логічно все ж? Складається? Так, да. Але ми можемо їм відповісти, там, типу, що там, типу, фразою, що там не розкачуйте лодку наших пристрашних. Ну, це все смішно, пане Вікторе, але ж це ж буде, ви розумієте, що це буде. І на всі закиди будуть казати от саме таке. Це метод, і мало того, на багатьох людей це справить враження, вони повірять, вони подумають, що да, дійсно, там, типа, чудаки хочуть зла Україні. Звісно. Вони не розуміють, що якраз альтернативні варіанти поведінки, поводження і є шляхом демократії. Але, блін, люди, які називають часто себе українцями, але ментальність у них ще совкова. Це совкова, це таке щось перехідне від російської до європейської. Але між тим, ну, ми мусимо визнавати, що частина народу є. Я повторюсь, що це не 70 тисяч, то що там багато, ой, не 70%, багато впертих. Але частина людей абсолютно відсутнє критичне мислення, і те, що нарисують в Офісі Президента, вони повірять. Причому, якщо просто так тупо, блін, а є ж маніпулюють, як Арестович там вишукано, от, в Подоляк там маніпулювати вміє, да? А є ж просто на площадках, а у них багато своїх оцих площадок Зеленського, Фейсбук, так усіх, в інсті. Телеграм, в першу чергу, телеграм, да, пане, да, Вікторе. Кругом, і там будуть прямо казати, там, типу, блін, зрадники українського народу, і всі там. Опять парахоботи бесяться, посмотрите. Причому це російською в половині буде. Це заходить багатьом, так. Да. Це заходить, це, і чого не використовують, то що такі прямі речі, де не треба думати, а тут уже все, блін, кинули ярлик, да, там, типа, він прилип, шаблон кинули, там, прилип, да, це, ну, це ж то же саме, там, типа, всі чукчі дураки, всі блондинки дури, всі мужики козли, саме ж краще приліпити шаблон, і шаблон, там, парахабут, він теж працює. І всі, хто шаблон не любить Зеленського, всі парахабути.
Парахобот, значить, що ти проти України, і там скільки Порошенко зараз би не здав крові, там, і там скільки б не купив дронів, там, чи печек буржуєк в бліндажі, все одно будуть клясти. А мене знаєте, що, пане Вікторе? Я ще раз кажу, що це працює, і це працює на цементування. Тобто людей, які, ну, я називаю наївними цих людей, да, щоб не сказати гірше про них, наївними. Тобто, але наївні, як електоральна, базова електоральна група Зеленського, вони їм потрібні, вони з цією групою працюють. Таких, я кажу, що десь, як мінімум, десь до 30%. Тобто, електоральна база у Зеленського більше, ніж, скажімо, у якогось, ну, щоб не називати діючих політиків, ну, наприклад, там, Романа Безсмертного, да, інтелектуала, там, якогось такого. От, тобто, розумієш, там, у кого IQ більше 110, скільки таких, там, 5 чи 10%, а тут чітких, там, 30%, блін, кормова база є, все, робота. Ну, я, чесно скажу, я би з величезним задоволенням народних депутатів, кандидатів змушував би здавати тест на IQ. І я би дуже дорого заплатив, щоб подивити онлайн, як його буде проходити три людини: Георгій Мазурашу, Ніколай Тищенка і наша улюблена Ліза Богуцька, друзі. За це я би заплатив великі бабки. Думаю, пан Віктор теж. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Віктор Бобаренко, відомий український викладач, політтехнолог, політолог, дослідник українського суспільства. Ну, а ви, друзі, робіть свої висновки. Понятне діло, ми прокляті парахоботи і все таке, але головою варто все-таки думати зараз, щоб потім черговий раз не кричать: «Все, я буду валіти з цієї країни!» До зустрічі і думайте головою, дійсно.